Вона жінка століття, і я маю на увазі її душу. Ненавиджу цей звук. Алло. Я тебе знайшов. Боже, який я радий тебе бачити! Ти ж можеш говорити, то скажи, що в тебе зараз нікого нема. Даруй, що не дзвонили, ми ховаємося. Не від мене, це Маріан і Пол. О, мав би здогадатися, що з тобою протеже. Я його дочка. Бачили би свої обличчя? Попросили його лишитись. Навіщо? Коли ми робили це востаннє? Скільки років тому? Як на рок-зірку, ти дуже домашня. Невже я тебе чимсь дратую? Закуриш? Ні, я не курю. Це не значить, що не хочеш. Ми були друзями. Більше, ніж братами. Ми сваримось? Просто замовкни. Світ не готовий до твоєї прямоти. Яку роль грає Пол у твоєму житті зараз? Ти не заслуговуєш жодної з них. Я закохаюся в усе красиве. Ти цього не хочеш. Я тебе кохаю. Ти огидний. Усі огидні. У цьому і річ. Вона жінка століття. І глянь, що я зробив. Великий сплеск. Скоро у кіно.